Вітаю, друзі! Попри те, що багато хто вважає, що на фронті все вирішує тільки дрони, ні, це помилка. Потрібні міни і потрібні снаряди як для танків, так і гармат. Все це потрібно, але це постійно в дефіциті. І для того, щоб вирішити цей дефіцит, нарешті Україна замовила у Rheinmetall снаряди на десятки мільйонів євро. Про це, до речі, пише тільки Reuters і німецька преса. В Україні тільки дуже сором'язливі повідомлення. Вартість контракту буде врахована вже в другому кварталі 26-го року, а виконання замовлення планується завершити у першому кварталі 27-го, пише видання, бо є черга. І схоже, що це добра новина, але є нюанси. І от про ці нюанси вам потрібно знати. Бо виробляти, схоже, будуть в Унтерлюсі, це Ніжна Саксонія, а саме там, 27 серпня 2025 року, в минулому році, 9 місяців тому, було офіційно відкрито найбільший в Європі завод з виробництва артилерійських боєприпасів. Новий об'єкт німецького концерну Rheinmetall тоді став символом масштабного переозброєння Німеччини та НАТО у відповідь на російську агресію проти України, бо він міг виробляти і може зараз стільки, скільки не можуть інші заводи одночасно. І от тут найцікавіше. І варто звернути вашу увагу на це. Бо ні, це не зрада, це гірше, це тотальний факап нашої влади. Про будівництво цього заводу у Німеччині і одночасно такого ж самого заводу в Україні Rheinmetall оголосив ще взимку 2024 року. Порахували? Більше ніж 2 роки тому. Так от, 27 серпня 2025 року, в минулому році, 9 місяців тому, завод боєприпасів Rheinmetall відкрили. А другий завод, будівництво якого, нагадаю, ще раз в Україні анонсували ще в лютому 24-му, нічого не сталося. Бо він тільки у вересні 25-го, через місяць, як відкрився завод у Німеччині, отримав нарешті документи на землю під будівництво. І то лише після скандалу і розголосу цієї ситуації, коли я почав про це волати і вказувати на це, то на зброярській виставці був вимушений Шмигаль зустрітися з Rheinmetall і якось гасити цей скандал. Але якщо ви думаєте, що завод вже будують, ще раз нагадаю, це був вересень 25-го року. Зараз, правильно, 1 липня 2026-го, перший день другого місяця літа, але ні, ви помиляєтесь. Українська бюрократія так побудована, що швидко її неможливо пройти, тож завод ще не будують. Бо у нас є достатня кількість препон, а влада чомусь їх не прибирає. Ні, за гроші, кажуть, можна. Хабар дай і все би швидко пройдеш, але німці хабарі не дають. Тому маємо працюючий завод з серпня минулого року в Німеччині і не маємо такого заводу в Україні. А тепер найцікавіше, я би сказав, вишенька на торті в цій історії. Замість того, щоб мати подібний завод в Україні, отримувати снаряди значно дешевше, тому що дешевша робоча сила, дешевші умови, навіть метал свій. Так от, маємо лише гучні заяви і відсутність результату та замовляємо снаряди за кордоном. Дорожче. А ще й логістика, а ще й доставка, а ще й багато нюансів. А ще треба полякам буде поклонитися, тому що це через Жешув піде. Тож, з цим заводом українським все як з 3 тисячами ракет, які Володимир Олександрович Зеленський обіцяв до кінця 2025 року. Ну, до речі, в тому році почав працювати завод в Німеччині і не почав працювати завод в Україні. Хоча оголосили і готові були німці розпочати будувати їх одночасно. Найбільший завод в Європі. І такий же завод в Україні. І більше того, вони гарантували, що цей завод буде захищений, питань до нього не буде. Але він зможе не тільки забезпечувати Україну снарядами, а ще й продавати за кордон. Ну що ж, заводу немає, ракет, які обіцяв Зеленський, немає. Схоже, що у Зеленського або дуже жадні, або дуже тупі інвестняні. Ну, або вороги. Або схоже, що вони не зацікавлені потрібному результату для України. Бо було б навпаки, то і завод же побудували, і снаряди б виробляли б в Україні. Але маємо, що маємо. І давайте відверто. При шоуменах іншого результату не може і бути. Маєте сумнів? Так подивіться, що відбувається в Верховній Раді. Сьогодні у Верховній Раді треш.
Бо вчора там відбувся перформанс. Спіч з трибуни Миколи Мідбола Тищенка. Багато хто знає його по поганялу Котлета, або ще з лихих 90-х Коля Оболонський. Ну так, колишнього Колю Оболонського Володимир Олександрович Зеленський в 2019 році привів до Верховної Ради. Ну все ж таки кум Єрмака, як не як. І от Микола Мідбол Тищенко, це оновлена прогресивна поганяла, після отримання ним підозри від НАБУ та САП зробив гучну заяву. Але там було багато заяв, це можна так звертати, не звертати увагу. Я би звернув найбільше на дві його заяви. Це все, проти нього, змова наркокартелів. Так. Змова наркокартелів. І друге, союзник НАБУ має мережу кол-центрів, через які розповсюджують наркотики. Це заява нашого Мідболу. Звісно, що мені стало цікаво, під впливом якої речовини він заявив це, але важливіше, що його виступ у Верховній Раді, за що йому дуже дякую, до речі, актуалізував два питання. Перше, а чи не прийшов час все ж таки внести законопроєкт про обов'язкову перевірку всіх кандидатів на виборчі посади від мер міст і голів селищ до депутатів та президента і перевірити на наркотики і у психіатра. Обов'язкова перевірка. Ну, дивіться, автівкою керувати, треба ж, щоб людина була не наркоманом і не кризанутим. А країною можна? Давайте все ж таки з'ясуємо це питання. І бажано ще перевірити всіх, хто сьогодні на цих посадах. І друге, з мене питання, чи будуть голоси за цей проект від депутатів цього скликання? Особисто цікавляться депутати від «Слуг народу». Ну, бо деяких з них вже ловили в стані наркотичного сп'яніння, коли вони скоювали ДТП, деяких ловили без цього, але питання в іншому. Дадуть голоси за це чи не дадуть? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, як ви вважаєте, чи дасть це скликання для народних депутатів голоси за подібний законопроект? Бо чомусь мені здається, хоча можу бути неправий, що голосами буде дуже напряжно. І щось в мене великий сумнів щодо того, що в обох випадках буде позитивне рішення. Може я не правий, може я просто песиміст, а ви вважаєте інакше. Пишіть про це в коментарях. Але що б я зробив? По-перше, вніс цей законопроект. По-друге, проголосував. Третє, перевірка всіх, хто сьогодні є в Україні на обраних посадах. До речі, я навіть готовий одночасно з Володимиром Олександровичем Зеленським пройти перевірку на вживання. Ми обидва, він від влади, я від опозиції, зможемо очолити цей рух очистки влади від тих, хто вживає наркотики. Час це робити. І я думаю, що Володимир Олександрович Зеленський підтримає цю ініціативу. Єдине, що здавати треба буде все ж аналізи не у клініці Пальчевського, то щоб ніхто потім не придирався, не казав якісь там дурниці. Будемо здавати, наприклад, в Естонії, або в Британії, або в Німеччині. Ну, в тих країнах, до яких питань немає, і де у Пальчевського немає своїх клінік. І оце, до речі, переконає всіх, що вживати наркотики погано. Бо я впевнений за себе, впевнений, що Володимир Олександрович погодиться. Ну, як не погодитись? Ну, якщо ми не вживаємо, чому не погодитись і не зробити? Я окремо готовий здавати ці аналізи. І більше того, вважаю, що це допоможе іншим прийняти таке рішення і популяризувати невживання наркотиків. Це потрібно країні. Тож, почати можна з цього, а потім перейти до законопроєктів. Тоді, може, якщо дебіли і наркомани не будуть керувати країною, в Україні будуть нормальні умови і з'являться не тільки нові заводи по виробництву зброї і снарядів, а ще й 3000 ракет з'явиться. Але для цього треба спочатку щось зробити. Можна почати з цього законопроекту. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайку, дякую, що підписалися і прокоментували. Окремо подяка, що поширили. Ну і написали свої відповіді на мої запитання. Але найбільше підтримуйте все ж таки, і моя подяка за це, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ – є майбутнє. Не буде ЗСУ – не буде наше майбутнє, України не буде. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, щоб у України все ж таки було гідне майбутнє. Дякую вам. Тримаємося.